З 1 травня 2014 року, згідно постанові Верховної Ради номер 420, підвищуються тарифи на природний газ. Детальніше про це розповіла заступник голови правління відкритого акціонерного товариства «Мелітопольгаз» Ірина Гарагуля. Добавлена така категорія, которой ранее не было, это газ, который используется в многоквартирных домах при наявности, при наличии газовых счетчиков. Стоимость газа будет 1 гривна 182 копейки. Без наличия счетчиков для наших потребителей газ ранее стоил, для сравнения, 14,60 человека, будет сейчас с 1 мая стоить 23 гривны 77 копеек с одного человека. Вторая категория потребителей – это будут потребители, которые используют газ комплексно для отопления, приготовления пищи и подогрева горячей воды до 2500 кубов. При наличии счетчика это будет цена 1 гривна 0,89 копеек, без наличия счетчиков 1 гривна 197 копеек. Третья категория от 2,5 до 6. Цена газа будет 1 гривна 78 копеек при наявности лечильника газа или при наличии счетчика газа, і при його відсутності гривна 96 копійок. Також Ірина Гарагуля закликала всіх, хто користується газом, вчасно сплачувати борги за блакитне паливо. За останніми даними, сума заборгованості по газу серед абонентів підприємства становить 10 мільйонів гривень, а щодня ВАТ «Мелітопольгаз» відключає в середньому по 10-12 користувачів. Після 10 травня всі борги споживачів будуть перераховані вже за новими підвищеними тарифами. Ми дуже добре пам'ятаємо все, що нам повинні виконувати комунальні служби, але завжди забуваємо, що ми в свою чергу повинні зробити. Це я хочу підвести своє пропозиція по те, що у нас сьогодні 10 миллионов задолженности так и осталось. Газ идет по трубам, тепло, уютно, горячая пища у нас есть, поэтому оплачиваем по остаточному принципу. Так быть не должно. Варто відзначити, що недавня інформація про замороження підвищення тарифів на блакитне паливо представниками ВАТ «Мелітопольгаз» підтверджена не була. Вісімнадцятого квітня мешканці сіл Новинської сільської ради безкоштовно пройшли обстеження у виїзному флюорографі. Захід при залученні флюоромобіля є традиційним для селян. Флюорограф виїзний у нас працює кожен рік. Останнє час ежегодно, в одно і те ж час, в апрелі місяці у нас виїжджає ця машина. Благодаря нашим спонсорам ЧП «Прогрес» в лице Пономарьових Владимира Васильевича, Валентини Васильевни, які оказують допомогу нам на обезпечення соляркою машину, виїжджають, допомагають нам, спасибо їм большое, і председатель сільського совету Бутенко Валентин Вікторовича, які допомагають нам транспортом, підвозять з двох сіл нашого участка, це село Піщанське і село Тащинак, людей підвозять, інвалідів, пенсіонерів підвозять сюди. Лікарі зазначають, що наразі обстеження на туберкульоз обов'язкове для всіх категорій населення. Але для кожної вікової категорії використовуються різні способи. Уже в наше час, коли туберкульоз у нас процвітає, як насморк, як грип, ця акція, і люди з розумінням відносяться, що краще зараз виявити это заболевание на ранних стадиях, чем потом лечиться. Детей мы обследуем, дети у нас обследуются, родители понимают, что детям делаем прививочки, а безболезненно взрослые обследуются, и выявляемость хорошая, если есть такие. Ну, надеемся, что чем с каждым годом, чем чаще будем выявлять, тем меньше у нас будет заболеваемость. Вже 3 роки поспіль керівництво Новинської сільради разом зі спонсорами організовує підвіз людей із віддалених сіл для проходження флюорографії. Вони приїжджають чисто на центральне село, на Данила Івановку і на Нове, де найбільші. А де ті маленькі села, у нас де проживає там десь по 100-120 чоловік, туди ж машина не поїде. Ну, тут це організуємо, тому що там жителі старенькі наші, дедушки, бабушки, ви всіх їх бачите. Є такі по 90 років. Он хочет сделать рентген, а город не поедет, не доберется. И это организовываем и привозим. Или
своїми силами. Самі селяни задоволені, що для проходження обстеження не доводиться їздити у місто. Для нас облегчення не їхати вон куди ж, де-то в очереді стоять, іти потім за цим, за відповідь, а то на місці все, удобно. Мы считаем, что это очень нужно, потому что сейчас такое время напряженное, вот, болезни всякие, вот, так что проходить надо, проверяться. Вот. А то, что вот вам легче, что сюда именно приезжать в бюро? Легко, да, легче, конечно. Ну, больницы это нам накладно сильно. Вот. Я так считаю, и вот все остальные считают. Вот. А здесь... Ну, тем более бесплатно. Как пригласить, я тут, и там было, только приедут, я постоянно, безотказно. Конечно, если бы деньги брали, ни разу б не был, это точно. А ось 90-річний мешканець села Піщанське Антон Кривцов пройшов обстеження вперше. Я никогда не проходил ее. Никогда? Никогда в жизни. И ничего у меня не болело никогда. Только у меня в возрасте 2 года, у меня... Отняло руку, левую ногу и левую руку. А почему сейчас решили приехать пройти? Ну, прислали мне эту записку, чтобы приезжали, ну и приехал. Новинський сільський голова Валентин Бутенко наголошує, що для нього є важливим здоров'я кожного селянина, тож сподівається таку практику продовжувати і в подальшому. З наближенням весняного тепла мешканці району та міста прагнуть відпочити на свіжому повітрі. Тому частіше всього виїжджають до лісу. Директор державного підприємства «Мелітопольське лісомисливське господарство» Андрій Приходько розповів, що в лісництвах є зони відпочинку. Є спеціальні місця, це в Старобердянському лісництві, в Семеновському лісництві, які спеціально відведені, там предусмотрені місця для розжигу костров, кое-где встановлені мангали, тобто, щоб відпочинок був культурним і безпечним для лісу. Під час святкових днів в'їзд до зон відпочинку на легковому автомобілі коштує 10 гривень. Це займається для того, щоб... По окончанию праздника, к сожалению, остается очень много мусора после отдыхающих. Его надо убирать, надо привести в порядок места отдыха. Ну, этим занимается силами лесной охраны мы производим. Наразі спеціалісти лісгоспу активно прибирають лісові масиви і звертаються до громадян з проханням відповідально ставитися до природи та не залишати сміття після відпочинку. На каждом въезде на зоны отдыха, о которых я уже говорил, имеются контейнера, либо прицепы установлены. Людям раздаются пакеты мусорные для того, чтобы в результате, после их окончания отдыха, чтобы они могли собрать весь свой мусор и оставить непосредственно на выезде с мест отдыха, чтобы не разбрасывался он и по лесу, не раздувало ветром его и так далее. Також на в'їзді до зони відпочинку можна придбати дрова для мангалу. Спеціалісти лісомисливського господарства вкотре звертаються до відпочиваючих з проханням не порушувати правила пожежної безпеки, не розкидати сміття, не вирубувати дерева та кущі. Та нагадують, що згідно законодавству за це передбачена адміністративна відповідальність. До уваги мешканців Мелітополя та Мелітопольського району. Державне підприємство «Мелітопольське лісомисливське господарство» реалізує саджанці декоративних рослин для озеленіння територій та дрова для опалення. Можлива доставка транспортом підприємства. За більш детальною інформацією звертайтесь за адресою: селище міського типу Мирне, вулиця 70 років Жовтня, будинок 4, або за телефонами 49 47 22 та 49 47 25. В Таврійському державному агротехнологічному університеті обрали королеву 2014 року. 10 претенденток з усіх факультетів вишу змагалися за це почесне звання.
У цей день, 10 квітня, глядачі стали свідками яскравого шоу, яке для них підготували претендентки на звання королеви університету. Дівчата продемонстрували різноманітність образів. Вони приміряли українські національні костюми, стильні образи повсякденного одягу і розкішні вечірні сукні. У перервах між виступами глядачів розважали творчі колективи університету. Апогеєм вечора став конкурс талантів, в якому учасниці дивували глядачів своїм художнім арсеналом. Дівчата демонстрували запальні танці, відеопрезентації, виконували пісні і навіть ділилися кулінарною майстерністю. На превеликий жаль чоловічої частини залу, конкурс купальників цього року не проводився. Вітав і нагороджував красунь ректор ДАТУ Володимир Кюрчев. Сьогодні в нашому університеті праздник, знаковий день. Год ждут наші сотрудники, наші студенти. Праздник міс університет. Сьогодні він состоявся. Звісно, праздник ждут наша мужская половина університету для того, щоб воочию убедиться, що наші дівчинки самые красивые. Журі оцінювали таланти та вміння конкурсанток, сценічну майстерність, артистичність і, звичайно ж, красу. За підсумками конкурсу, першою і другою віце-міс університету стали Катерина Тимчук та Жанна Черевко, відповідно. Корону переможеці журі конкурсу присудили представниці факультету агротехнології та екології Анастасії Калиці.